На годиннику 13:30 в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго дня. Близько 5 ранку на трасі Одеса-Київ поблизу селища міського типу Криве Озеро сталася аварія. Рейсовий мікроавтобус Volkswagen з білоруською реєстрацією в'їхав у вантажівку. Рейсовий автобус їхав за маршрутом Одеса-Гомель. В салоні було 16 пасажирів та водій. На 289-му кілометрі траси поблизу селища Криве Озеро Миколаївська область маршрутка зіткнулася з вантажівкою, яка на той час стояла з правого боку проїжджої частини. Наразі порушено кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. На місці події працюють слідчі, працюють експерти, призначено ряд відповідних експертиз. І буде встановлено, чому сталася трагедія, за яких обставин. Слідство встановить всі версії і ступінь вини і одного, і другого водія, але водій мікроавтобусу загинув на місці події. А водій вантажівки? Живий, його зараз допитують, допитуються свідки, допитується водій вантажівки, який пояснює, чому він зупинив автомобіль в тому місці і чи були вжиті всі заходи безпеки. Зіткнення було такої сили, що водій маршрутки та четверо пасажирів загинули на місці. 12 інших пасажирів були доставлені до Кривоозерської центральної районної лікарні. З них троє в реанімації. Троє знаходяться у важкому стані в відділенні реанімації, а інші пацієнти знаходяться у звичайних відділеннях. Стан їх оцінюється як середньої важкості, і з ними працюють лікарі. Вони отримують усе необхідне лікування і усі необхідні процедури. Всі пасажири – жителі Гомеля та Гомельської області, Білорусь. Тож зараз вирішується питання з консульством стосовно того, чи всі госпіталізовані залишаться у лікарні районного центру. Втім, кваліфіковану допомогу травмовані пасажири маршрутки отримують вже зараз. Ліки достатні, медичний персонал, я теж вважаю, що він достатньо кваліфікований. Це теж знаходження поруч такої траси з таким напруженим рухом, були і попередні випадки, тобто персонал навчений, досвідчений. На 12:30 стан здоров'я госпіталізованих людей залишається задовільним. Марія Савицька, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Дві години тому біля Миколаївської міської ради завершився мітинг зоозахисників. Захід відбувся у рамках всеукраїнської акції «Україна – не живодерня». До неї долучилось 19 міст нашої країни. Учасники миколаївського мітингу зібрали близько 120 підписів під зверненням до президента України. Пожалуйста, разберитесь, пожалуйста, найдите виновного, пожалуйста, докажите, что это было преступление. Ми за те, щоб ставлення до тварин було гуманним, ми проти експлуатації тварин, ми проти цирків, де використовують тварин, ми проти притравочних станцій, також ми проти дельфінаріїв, які використовують хлоровану воду і тим самим це і є то саме жорстоке ставлення до тварин, а також ми за гуманне ставлення до безпритульних тварин, ми проти того, щоб рішення з кількістю безпритульних тварин на вулицях міста було шляхом їх знищення. Символікою сьогоднішньої акції мітингу є червона крапля. Це просто жалоба з приводу того, що така велика кількість жорстокості відбувається по всій Україні. Я сама волонтер і також намагаюся максимально допомагати бездомним тваринам. Я гадаю, що у політиці Миколаєва і інших міст України повинні переглянути своє ставлення до тварин. Голова Олександр Сінкевич підписав рішення про відсторонення Олександра Рєпіна з посади заступника директора департаменту житлово-комунального господарства. Депутати запропонували міському голові поставити свій підпис до закриття сесії. В якому статусі на сьогоднішній день знаходиться господин Рєпін? Уволен ли он занимаемой должности или продолжает исполнять свои обязанности? Для того, чтобы его уволить, нужно провести ряд процедур, в том числе работу створеної тимчасово контрольної комісії, яка була створена на цій сесії. Треба провести роботу, треба провести, зробити висновки, і на базі цих висновків можна буде прийняти будь-які рішення. В будь-якому іншому разі це рішення буде незаконним. Після такої заяви мера депутати попросили перерву, щоб голови фракцій та комісія з питань гласності провели спільну нараду. Її результатом стали 6 проєктів рішень, де конкурс на управляючу компанію було названо незаконним. Крім того, депутати поставили вимогу звільнити Олександра Рєпіна. Я не можу вам сказати, яка
який час мені потрібен, щоб звільнити того чи іншого працівника органів місцевого самоврядування, директорів КП і так далі. Все це повинно йти за процедурою. Створені тимчасові контрольні комісії. За результатами роботи цих контрольних комісій потрібно мені отримати інформацію. За результатами звернення до правоохоронних органів мені потрібно отримати інформацію і на базі цієї інформації прийняти свої рішення. На сесії було прийнято рішення створити цю робочу групу. Рішення сесії підписано чи ні? Я очікую закриття сесії і підпишу всі ці рішення. Я зобов'язуюсь не ветувати жодного з цих рішень. Олександр Федорович, тут не то, що я можу вам обіцяти. Кожна секунда на счету. Якщо ви пам'ятаєте, то після того, як був піднят цей питання на сесії, профільний чиновник, господин Репін, поїхав к себе на роботу, забарикадувався там. Що він робив з документами, неізвісно. А вже пройшло два дні. Тоді, учитывая ваше довір'я юридичному департаменту, я прошу... Дайте мені, будь ласка, проєкт рішення, про який каже Ігор Сергійович, я його зараз тут підпишу. Проєкт рішення СГС 083 про ситуацію, що склалася в зв'язку з проведенням конкурсу з призначення управителя багатоквартирних будинків міста Миколая та про відсторонення від виконання посадових обов'язків заступника директора департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради, начальника управління житлово-комунального господарства. Коштів, які може статися унаслідок неголосування земельних питань. Підписав. Олександра Рєпіна тимчасово відсторонено з займаної посади. З 18 липня він перебуває у відпустці. Олена Міщенко, Олександр Попов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Громадська організація «Офіс регіонального розвитку» презентувала у Миколаєві проєкт «Шкільна медіація та діалог. Стратегія для молодого покоління миротворців в Україні». До обговорення запросили педагогів, соціальних працівників, психологів та представників громадських організацій. Проєкт має на меті навчити українську молодь у віці від 13 до 17 років самостійно розв'язувати конфлікти у власному середовищі та виступати у ролі миротворців. В рамках цього проєкту ми хочемо навчити молодих людей, тобто школярів, учнів, вирішувати конфлікти самостійно, без залучення третьої сторони. Також передбачається проведення тренінгів із професійними тренерами, які будуть навчати дітей, які будуть навчати вчителів розв'язувати ці конфлікти. На мій погляд, це відбувається і може відбутися з будь-якою людиною протягом всього її життя, але найбільш поширено це, звісно, в школі. Як з цим боротися, знову ж таки, наші тренери, які будуть відібрані в рамках конкурсу, вони будуть розповідати і вчити вчителів, давати якісь конкретні практичні інструменти, механізми, як зробити так, щоб зменшити цей рівень булінгу. Тому що він був, звісно, ми будемо боротися і будемо намагатися вчити дітей, вчити вчителів, вчити батьків також, тому що ми в майбутньому хочемо підключити ще таку цільову групу в рамках проєкту по медіації і батьків, як саме боротися, як розповідати дітям вдома, в родинах, як саме, можливо, вести себе і реагувати на ті інші виклики, які ми маємо сьогодні в школі. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск чекайте о 17:00 з Наталею Забазновою. До побачення.